деокупованих селах однакові проблеми: зруйновані оселі, пошкоджена енергетична інфраструктура та мінна небезпека. Щоб владнати це все, потрібен час. Жителі Херсонщини, приміром, самотужки відбудовують житло та саджають городину поміж замінованих ділянок. Херсон та ближні села в напрямку Миколаєва наші військові звільнили ще в листопаді, а від початку весни місцеві почали активно повертатися. Про життя Чорнобаївської громади в сюжеті Марини Михайловської. Борис із гордістю показує український прапор над своєю хатою. Його чоловік робив з дітьми власноруч, коли ще в селі стояла ворожа армія. Жовті та сині кришечки збирав людей. Чуть не спалили мене з дитиною. Вона мені там готова кришечка. Я ж з руски ж ходять туди, їздять. Я теж заховався там у будки. Я теж роблю потихеньку. Поворачуюся, вони двоє ззаді за спини стоять. Якби побачили, вони мене вбили би. Ну, слава Богу, закрив, зразу заховав, все, я нічого не роблю, нічого не тут. І потім вже наші зайшли, та я вже раз на хату поцепив. Сім'я Бориса в рідному Зеленому Гаї прожила всю окупацію. За ті місяці, які чекали на ЗСУ, натерпілися, зізнаються, багато. А свободітелі на місцевих тисли, грабували. Збиралися евакуювати всіх селян на Росію. Коли вони зайшли, ми місяця два, напевно, зерно їли. Не було що їсти. На м'ясорубку мололи зерно, потім на кухомолку сіяли, щоб якийсь блинчик. Так і жили. Зараз Борис з дружиною волонтерять. Жінка показує їх невеличкий пункт незламності. Привозимо продукти, ось ящички є такі, ось водичку нам дають, хімію побутову, порошок, шампунь, мило. Все дають. Хліб возимо, два рази в неділю привозимо. Людям, дітям приїжджають волонтери, багатенько привозять сладості, подаруночки, одяг. Старенька автівка, якою Борис возив гуманітарку, майже розвалилася, бо їздити доводиться не по дорогах. Нас люди поїхали там одні на Волгу, осталась така задня частина від машини, все. Снарядів скільки валяється везде по полям, по... Ну, якщо ось дорогу не хочуть нам зробити, вже пишемо і заяви, на гарячу лінію дзвонимо. Бояться, типу, дорогу розмінірувати. Аби мати змогу працювати з сусідами разом, купили міношукач і перевірили городи, розповідає житель сусіднього Барвінка пан Роман. Від прильотів постраждало і його обійстя. У мене отут ось на городі вакуумний снаряд, видно, багну. Воно обично внутрі закидує весь мусор. А це всі окна, все повилітало наружу. Ну, двері, все повилітало. Шифери, дирки. Салатик, редиска, і шпінат, і щавель, ну, картошка ось. Пані Віра теж уже висадила городину, тримає корівок. Цього сезону їстимуть все своє, а от торік був час, що не мали навіть що пити. Тут взагалі нема колодців. На тому краю почали люди чистити колодці, і вже так стали. А то і дощову воду пили, і... А вона що це тече, вони стріляють, а вона красноватого цвіта, кольору, це вода тече з криш. Собирали ту воду, у нас три коровки було, і ми оце, і скотину ж треба було, літо, вже жара. Після окупації складною була і зима. Селяни, щоб зігрітися, замість дров палили скрині від російських снарядів. У нас же ж лісу немає, позбирали, а що робити? Хтось зі сусідів загинув, хтось збожеволів за час окупації, згадує пані Світлана. А сама вона ледь не втратила внука. Молодий чоловік місяць провів в застінках у Херсоні через звинувачення у співпраці із ЗСУ. Я ходила місяць, лазила. Я чорна була взагалі, отака худа, ходюща, чорна. Єлі вижила. І це їздила, і це шукала, шукала. У мене дитина, мама його в Германії, теж через інтернет, і це, і таки не виявили нічого, і дитину відпустили. Оце мені, слава Богу. Потім дзвонить, що мобілку побили, коротше, ноутбуки пооддавали, все, чого не знайшли. На звільнену Херсонщину люди активно повертаються. Чимало тут і переселенці з лівого берега Дніпра. Хоча в прифронтовому регіоні і досі неспокійно, українці прагнуть жити на своїй землі, у вільній країні. З вірою в перемогу з Херсонщини Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці телеканал Інтер. Марафон, єдині новини.